Вражаюче майбутнє чекає нашу планету, якщо футурологи-винахідники вже сьогодні почнуть втілювати свої ідеї в реальність. Про індустріалізацію в космосі, яка врятує людство та планету, далі в нашому сюжеті. Космос – це не лише неймовірно великі простори, в яких непідготовленій людині без спеціального обладнання не вижити. Для далекоглядних людей це буквально нескінченне джерело енергії і рідкісних ресурсів. Але ж сьогодні серйозним питанням є саме потрапляння у космос, не кажучи вже про його промислове освоєння. Проте у Анатолія Юницького є своє рішення цього перспективного завдання. У небо на гіперколесі. Загальнопланетний транспортний засіб, або ЗТЗ – це геокосмічний комплекс для безракетного освоєння ближнього космосу. За його допомоги на орбіту можна буде виводити цілі заводи, що зрештою врятує Землю від екологічної катастрофи, наголошує учений. Зокрема, йдеться про підняття у космос промислової індустрії. Проєкт SpaceWay передбачає виведення на орбіту близько 10 мільйонів тонн вантажу і до 10 мільйонів пасажирів, задіяних у створенні і функціонуванні навколоземної космічної індустрії. Усе це за один раз. А за рік ЗТЗ може виходити у космос до 100 разів. Сучасні світові ракетно-космічні галузі для цього потрібно близько мільйона років. При цьому витрати на доставку кожної тонни вантажу на орбіту будуть у тисячі разів нижчими у порівнянні з ракетою. Колись первісні люди разом палили багаття у своїх печерах і вмирали від раку легенів у 20 років. Вони змогли вижити лише завдяки тому, що здогадалися перемістити свої примітивні технології, звичайний вогонь, за межі свого житла, наголошує учений. На його думку, планету врятує винесення техносфери за межі біосфери. Новини, наш телеканал.